брати і сестри, ганьба мені і сором. Не знав я, що в центрі держави є море, на березі котрого, і як я про таке знати не міг, знаходяться наші Альфа й Омега, наш трон, наш схрон, наш барліг, фортеця, котру ніхто не переміг, і навіть наш час її здолати не зміг, тому що це місто знаходиться понад часом. Затамуємо подих, панове. Черкаси. І це не тільки люлька Богдана і слово Тараса. Якби воно було будинком, воно б хиталося від меморіальних дошок кількості і маси. Тут ти зрозумієш, ми не одні. Недарма назва місту у множині. Нас всіх колись називали черкаси. І ми не просто нація, народ, етнос, ми майже раса. І звучимо, як шаблі удар, як скузні пар, як неба дар, котрий не переміг ні закордонний цар, ні внутрішні підарматурні каркаси. Ніколи не забуду мої перші в це місто гастролі. Частування козацьке при кожному столі. В небо впілися півстолітні тополі. Чарка часник у ковбасному колі. Русаленька. Долина квітів – це не Копенгаген, не Амстердам. І, звичайно, найбільший в Європі буддійський храм, де ти зможеш припинити свою повсякденну гонитву і приготувати до наступної битви міць своїх кулаків, як то робили шаолінські брати козаків. Отже, якщо тобі запропонують роботу в НАСА, чи впаде сльоза після слів «вільна каса», чи актриса з фільму «Тінто Браса» запропонує зробити деякі сумісні тілесні паси, чи Джипсі Кінг посадять тебе на маракаси, або в офісі боса тобі запропонують шматок ласи у вигляді тераси, що виходить на океан, десь в Америці, Африці чи Індокитаї. Нормальна людина, скажи, їде в Черкаси, а не херньою страждає.